Етноспівачка, фіналістка «Голос України-6» Іванка Червінська про відмову Тіні Кароль у співпраці на проєкті. В хорошому сенсі нехай, але вона стервозна була на той час. Дуже добре, що все ж таки є якась конкретна позиція. Про участь у «Голосі країни» та співпрацю зі Святославом Вакарчуком. Святослав, він справді специфічна людина, але я з ним одразу знайшла спільну мову. Він мене не старався в проєкті, знаєш, змінювати. Іванка Червінська і досі зачаровує слухачів унікальним голосом, а глядачів – автентичним вбранням з Івано-Франківщини. Ой, куди ж ти, молоденька, ходила? В інтерв'ю для Ростислав Продакшн Червінська поділиться і про участь у Євробаченні від України. На Євробачення мене запрошували. Можливо, це прозвучить навіть трошки егоїстично, але я не скажу, що це я роблю для людей, от все для людей. Я, якщо чесно, роблю першу чергу, це для себе. Аби підтримати цей ЄТР, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камерне працюю. Іванка Червінська, фіналістка проєкту «Голос країни». Етноспівачка. Сьогодні знову в нас в етері. Друзі, підтримуйте наш етер вподобайками і залишайте коментарі в підтримку, аби про талант Іванку дізналося якомога більше українців. Ой, там на горі дуб стоїть, а під тим дубочком зелена рожа білиці. Пригадаємо сьогодні твою участь в «Голосі країни», як ти дійшла до фіналу загалом. Знаєш, такі те, що залишилося за лаштунками, я тебе запитаю сьогодні. І про дует з оперним співаком Миколою Губчиком. Пригадаємо, як це було. Чорні дівчина, пісню співає. Неймовірне відео. Вечір вишуканих українських пісень в Коломийській філармонії. Ти родом з Івано-Франківщини, можна сказати, Коломия неподалік від тебе. І ось цей стереотип українських дівчат, яких зараз показали в серіалі «Встигнути до 30». Люба, я з Коломиї. Петя! Розгорівся такий скандал. Ти бачила взагалі якісь фрагменти з цього серіалу? Давай почнемо з цього. І як представляють от дівчину з Коломиї? Бо тому що в тебе дуже вишукана українська мова, красиві українські пісні. Зовсім я не відповідаю образу, який в серіалі, так? Ага, так, так. Чесно тобі скажу, серіалу не бачила, тому що я взагалі не дивлюсь телевізор і, формат таких серіалів мені не цікавий, але я почула просто одразу про скандал і почула про обурення міського голови Коломиї, і дуже багато моїх, звичайно, друзів, знайомих саме з Коломиї, які обурювалися тому, що Люба точно не відповідає. Здрасте. Намасте. Це не мама. Показникам таким української дівчини і особливо
Коломиянки. Тому, ну, ти, оскільки ти задав вже це питання, я вже думаю, що все-таки варто десь знайти фрагменти і подивитися, що ж там за... Що ж то за люба така? От, так. Але я розумію, знаючи формат таких серіалів, які їх знімали раніше, тому я припускаю, що це може бути. Ну так, наприклад, там серіали Горбунова, там «Останній москаль», як вони зображують саме от Карпат, що там з вилами ги-ги-га-га, типу такого плану. Вам взагалі образливо? Ти знаєш, я вже перестала ображатися на такі речі, бо вони мені дуже давно були огидні, і я їх не сприймаю. Я, тобто, я в принципі не розумію, для, ну, кому можуть бути такі смішні речі. Але можливо, я тому що я не дивлюсь 95-й квартал, чи тобто якісь такі речі, які. Ну, тобто, це просто інший світ. Я себе обмежила від такого світу, я цього не бачу і можу тільки дізнавати про якісь подібні новини там чи скандали, саме власне з того, що це можуть обговорювати. Тому не знаю, але до речі, от ми з тобою поспілкуємося сьогодні, і після я вже піду і дійсно пошукаю. Та не треба, не варто. Знаєш, не варто розчаровуватися, тому що зовсім інше в мене враження від тебе. Ой, ходила ж моя мамку. Ой, ходила ж моя мамко в садочок. Загалом від людей, яких я знаю. І хотілося б трохи вищого, знаєш, гатунку, вищої якості, а не зрівнюватися, знаєш, до нижчого, знаєш, або там на масу. Ну, треба продукувати також краще. От ти продукуєш якісну музику, ти продукуєш неймовірний стан. Що купався Іван, доведеться і нам скрізь вода та лилія. Що на морі вода грала, на долині роса впала. Я навіть вдягну вишиманку спеціально. Сьогодні ти мені так приємно взагалі, ти собі не уявляєш. Я подумала, ну добре, не буду вже так, знаєш, масло масляне. І так моя музика тільки пов'язана з народними піснями. Думаю, ну не буду одягати вишиванку. Але тут ми з тобою от вийшли на зв'язок, і я така, та треба було одягнути. А мені захотілося, розумієш, я просто слухав довго твої пісні. І от думаю, от Іванка підкреслимо. Дуже гарна, до речі, вишиванка. Дякую, дякую. Значить, давай поговоримо про «Голос країни». Загалом ти потрапила в цей проєкт, це вже великий успіх, ти дійшла до фіналу, було 5 тисяч претендентів, а ти потрапила у 50, так, на ці сліпі прослуховування. Що відбувалося за лаштунками загалом? Як ти думаєш, от тебе обрали, унікальність і представлення на голосі? Боже, ти знаєш, чесно, то вже навіть важко згадати якісь, можливо, там моменти, бо це вже було давно. Але зараз я розумію, що це було, ну, насправді дуже унікальний для мене момент, такий, власне, того, що я попала на цей проект. Ну, давай, просто... якщо конкретніше, можливо, робота зі Святославом Вакарчуком, чому ти обрала його, а не Тіну Кароль? Ну, ти знаєш, просто на той час, ну, мені здавалося, що я зі Святославом можу легше знайти спільну мову, і взагалі жінкам, чоловіками легше знайти цю спільну мову. Тобто, бо я не знала, який характер у Тіни. Тобто, та, він все ж таки, інколи вона досить така
Сувора. Я, ну, в хорошому сенсі нехай, але вона стервозна була на той час. І я подумала, що, можливо, ми просто, ну, не знайдемося. Тим паче репертуар, багато російської музики, який був в неї на той час. Тому я, якщо чесно, вже знала, якщо би раптом я потрапила, то я би пішла до Святослава. Але, чесно, на той момент в мене взагалі не було навіть якось передбачення того, чи я можу пройти. Взагалі, пройшла би, і слава Богу, отак от. Я пам'ятаю чітко, що в мене було таке, власне, бажання. Тому мені, мабуть, до останнього моменту, коли я тільки так і думала, от там батле. От щоб тільки пройшла, і буду рада, не, не те, що тому я мені таке щастило. Я насправді переглядав перед етером теж твої виступи, і для мене залізала шок так бачити, коли там тренери розмовляють російською мовою. Там був Дорн, так, ще були інші тренери. Так, і вони розмовляли там і українською, і російською мовою. От такий мікс був, мікс російської, мікс української. Оце зараз, як артисти перевзуваються чи підлаштовуються під сьогодення, тому що зараз на радіо крутять українські пісні, на телебаченні покажуть українською. Так, так, так. Як оце тобі така трансформація чи перевзування артистів? Ні, та я розумію, що це зараз однозначно дуже добре, що все ж таки є якась конкретна позиція. Ми українці, ми спілкуємося українською. Ми українці, ми слухаємо і віддаємо ну, дані українській культурі, тобто вона обов'язково, це не те, що було раніше. Тобто я тобі скажу, навіть момент того, що я співала вербову дощечкою. Ми тоді зі Святославом зробили. Це теж було, тобто після, як мої спостереження, власне, після цієї вербової дощечки на голосі стали більше робити класні аранжування народних пісень. Бо як би це парадоксально не звучало, але навіть тих самих, там, нехай неповних, там, 7 років, коли я приймала участь в проєкті, не було так багато української музики. І не було так багато українських, ну, власне, народної. Нехай вона би була там в сучасних аранжуваннях. Але це зараз, дуже багато цього є, і воно підтримується. А тоді це було більше як новшество. Так. Кумир, мабуть, Святослава Карчук, Окан Ельзи. Як загалом твоя співпраця відбулася з Вакарчуком? Ну, кажучи, він теж непроста людина. Як загалом склався в твій творчий такий тандем? Ну, дивися, ну, зі Святославом ми, наприклад, особисто не спілкувалися. У нас було дуже багато у нього учасників, але все одно між учасниками і ним був певний бар'єр. Ми там контактів особистих не мали. Ну, хіба хтось, можливо, хто більш нагліший був і просив вже буквально там, то я думаю, що він не відмовляв. Але все одно це було через певний фільтр людей, так, ми спілкувалися. Тому, ну, але сказати, репетиції ви рідко теж проводили разом, виходить, так? Тобто, ну, якщо бути чесним, то в самому проєкті не так багато тих репетицій. Тобто, та, тому що це зйомки, ну, тобто є якийсь час, але ти повинен максимально бути зосереджений, тому що там не буде, що от, ой, я щось не погано запам'ятав чи ще щось, і в мене так буде час ще зустрітися додатково. Ні, там дуже треба бути зосередженим. І, ну, Святослав, він справді специфічна людина, але я з ним одразу знайшла спільну мову. Тому, мені здається, ми один одного розуміли, і, власне, за що я йому дуже вдячна, він мене не старався в проєкті, знаєш, змінювати, так як здебільшого стараються там робити щось кардинально інше. Він знав, яка музика мені подобається, і він не робив якихось там кардинальних змін. Джаз ми співали, в батлах я співала разом з Жанною. Це
це теж було тому, що перед тим, коли ми спілкувалися всі разом, учасники, кожен розповідав про свої вподобання музичні, і я казала, що мені подобається джазова музика. Тому от він, власне, нас підібрав вдвох, тому так, що в нас були схожі вподобання. Тобто це не було якогось, знаєш, мені навіть здається, що він мене більше внутрішньо підтримував, навіть був би радий, щоб я прийшла далі. Так. А пізніше, коли я виконувала «Едерлейзи», балканська народна, але вона теж дуже близька по народній специфіці цієї виконання. І теж воно, як для мене, це теж дуже така народна пісня, просто що не українська. Тому теж він мене тут не старався якось... Ну, ставити мене в якісь, можливо, незручні такі моменти. Після проєкту, чи підтримували ви якийсь зв'язок, і чи стежиш ти за Святославом? Після проєкту ми бачилися ще всі разом. Взагалі, він, пам'ятаю, зібрав взагалі всіх за всі роки учасників, які в нього були за роки проєкту в «Голосі країни». Я пам'ятаю, що в нас була з ним розмова про те, що йому дуже був сподобався номер «Вербової дощечки». Вербова дощечка, дощечка. І він, власне, мене питався, як мені цей номер, і що в нього закрадувалися думки спродюсувати такий проект. Що він був дуже сильний, але оскільки в нього вже на той час була Христина і Лео, якщо ти пам'ятаєш, були двоє підопічних його, якими він займався, він сказав, що це дуже може бути крутий проєкт, але він дуже дорогозатратний. Тому от він мені це озвучив. Що все ж таки йому і хотілося, і, знаєш, і кололося, можливо, тому що ну, от, у нього вже були учасники, яким він... Так. Ну чогось, бачиш, не вистачило. Участь і навіть перемога у проєкті «Голос країни» не гарантує тобі успіху, не гарантує тобі ротації. Звичайно. Так? Тобто це такий тимчасовий проєкт, так, аби показати себе, свій талант. Що так, після цього? Себе показати, дійсно. Це, і це тимчасове. Єдиний от момент, який я зараз розумію, що просто варто бути готовим до того, що ти не прокинешся відомим, якщо ти попав на «Голос країни», якщо ти прийшов до фіналу, чи навіть якщо ти і виграв, бо дуже багато переможців, я і не знаю, де вони є. Я і не знаю, де переможниця, яка була в моєму саме в році. Її взагалі не чути, так? Віталіна Мусієнко. Ну, я не знаю, Віталіна Мусієнко тоді виграла, так. Я не знаю. Теж була в команді Святослава, правильно? Так, так, так. От, тому, звичайно, що це просто є дуже хороша площадка для того, що тебе в один момент побачили мільйони людей, але просто варто бути готовим і одразу себе, допоки ти ще в людей в пам'яті, одразу робити тур, їздити по містах, поки тебе пам'ятають. Тому що я цього не робила, я цього не знала, не вміла. І я розумію, що я дуже багато втратила. Навіть елементарно, на той час здавалося би, це не так давно і давно, знаєш, і так, і так. В мене не було інстаграму, тобто в мене не було офіційної сторінки на Фейсбуці, в мене не було ютуб-каналу, тобто всі любі моменти, можливості, якими я могла би притягнути до себе слухача, глядача, вони були відсутні. І звичайно, що після проєкту, ну тоді був контакті, от. Контакти тоді, от, так, можна, так, люди мені багато писали, але це не дало от, власне, можливості, щоб ці люди, яким сподобалась моя творчість, чи моє так, виконання, щоб я їх могла до себе притягнути, і вони залишилися зі мною. Тобто воно все пішло, от, і
якихось півроку після проекту, звичайно, є певна увага, спілкування з журналістами, якісь виступи там на День міста, щось в тому роді, але щоб чогось такого кардинально великих змін, то не було. Тобто, звичайно, якщо би я зараз пішла на «Голос країни», вибач, я тобі завершу, я би якраз вже би знала, які можна моменти використати. А чи пішла б ти на «Голос країни»? Факт, що я можу пройти. Ага, не факт. Але чи підійшла б ти ще раз, не знаю, на «Голос країни» чи на «Євробачення»? Ти думала про це чи ні? На «Євробачення» мене запрошували. Руслан Квінта запрошував мене. Це одразу після «Голосу країни» було. Тому що, власне, всім дуже сподобалась «Вербова дощечка», таке виконання. І вони хотіли би, щоб якийсь от схожий формат був. Я подавалася, але тоді я не пройшла. Ти знаєш, по якій причині? Що там були народні слова. І на той момент не можна було використовувати народні слова, мала бути авторська музика. Ось так. Власне, ну, але дивися, вже пройшло 7 років. Ти пробувала ще раз чи ні? Я пробувала два рази і пробувала в той момент, коли Go Away пройшли. З Соловей піснею. Тоді я також пробувала, але я не пройшла. В самий перший раз, то це було питання саме народних слів. На наступний рік вже відмінили, були оцей такий малесенький нюанс стосовно народності, яку можна використовувати. Тому просто от бачиш, я це вважаю, що от не час, не місце, або от щось, от як воно може зіграти. Щось упустила ти. Чи була в тебе якась депресія з приводу цього? Розчарування, ну, невідомість, куди йти, як рухатися. І пропозицій, як таких, ну, від продюсерів у тебе не було, виходить. Ні. Але ти знаєш, в мене і не було якихось, як ти кажеш, чи розчарувань, чи подавленості, чогось такого. Я думаю, по одній простій причині. Я роблю те, що мені дуже подобається, що я люблю. Закричалися зелень рутою, щоб накраялось серце смутою. Якщо б я хотіла бути як артистка і показувати себе, я думаю, що я би переживала багато всяких психологічних моментів важких. Але я це роблю, ну, можливо, це прозвучить навіть трошки егоїстично, але я не скажу, що це я роблю для людей, от все для людей. Я, якщо чесно, роблю першу чергу, це для себе. Задивуйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Тому що я це дуже люблю. Якщо б я робила для людей, от, наприклад, альбом колискових я записала для діток. Я дуже мала сподівання, що цей альбом одразу будуть слухати багато мам, тому що це актуальна тема завжди. І це українські колискові, і вони записані дуже якісно. Красиво, тобто там є певна моя концепція, яку я вкладала в ці колискові. Я старалася, щоб це були колискові з гарними словами, тобто, щоб це було, якщо дитина слухає ці колискові, навіть підсвідомо, щоб вона собі уявляла, що це бажана дитина, що її люблять. Ну, тобто, максимально наповнена любов'ю ця музика. І не було такого аж бажаного результату. Підтримки там журналістів, СМІ, не знаю, як це назвати. Та, бо ти, я думаю, теж знаєш, як це, знаєш, не послухав, як це, коли ти починаєш, і ти всім пишеш, і серед 100, яких відмовили, ну, може, троє напишуть добре.
там. Так, але дивися, ну загалом для менеджмента артиста, для просування потрібна велика команда, ну чи маленька команда, але чи вона в тебе є, чи плануєш ти її збирати і просувати, власне, ну, свою творчість, народні пісні, весільні пісні, вони в тебе просто неймовірні. Мені би хотілося, щоб мільйоні глядачі там побачили тебе, послухали твої пісні. Мені б дуже хотілося. Але ну, не лише, знаєш, від однієї людини залежить. Це постійна робота, чи є в тебе ця команда, чи ти хочеш її зібрати? Хотіла би більше однодумців. У мене є друзі, які мені допомагають, і Геннадій Бондар, з яким я от, власне, роблю аранжування. Він мій саунд-продюсер. Я саме до нього прислухаюся з такої музичної точки зору, як було би краще зробити. Але щоб були от люди, які власне менеджментом займаються, так, то таких людей немає. І я думаю, що воно теж частково не так стрімко розвивається моя творчість. Але тут є просто моменти, ну, власне, як я казала, стосовно того, що я роблю те, що мені подобається, і зараз просто от з початку повномасштабного вторгнення я бачу, що все ж таки до моєї творчості більше людей повернулося. Взяла пальчик, та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий завод. Цікавляться, слухають, і я, ну, враховую зараз, що збагатилась моя кількість слухачів. Мені це дуже приємно. Є один, знаєш, який нюанс. Я не люблю нав'язуватися. І це, можливо, мені, знаєш, це в мінус теж, тому що момент, маєш бути наполеглива. От так, я мені здається, що це якось, може, людина не хоче відмовити, а їй незручно сказати. Я немає такої звички. І, можливо, навіть якщо би тоді моє спілкування зі Святославом, якщо б я сказала, ну, Святослав, ну, будь ласка, ну, зробіть, ну, це буде такий гарний проект, може, я би його і мовила. І я розумію, що це воно десь і в, ну, відіграє роль якусь і позитивну, але може і негативну. Але я думаю, що потреба нагадувати про себе. Ти розумієш, навіть я опустив, от потім, ну, в мене у стрічці з'явилося теж твої відео. Образ, я одразу пригадав тебе на «Голосі країни». Ну, буває таке, ну, велика пауза була, розумієш? І дуже багато артистів, музики різної з'являється. Тобто, потрібно все-таки стукати, і двері відчиняться. Ну, так, бо ти бачиш, я співпрацювала все одно після «Голосу» в джазових проєктах. Тойота сиже мене взиму, як ви. Закуса джаз-коло. Тобто це просто ну, інший формат. Тобто, знаєш, це як інший світ. От що, хто, кого ми знаємо з джазових музикантів в Україні? Ну, це добре подумати, щоб їх назвати. Чи тих самих народних. Але от дякуючи от зараз от українцям, які от вирішили все ж таки проявити свою позицію, і слухають багато народних виконавців. От зараз у нас є таке трошки таке стрімке от навернення. От і мені приємно, що дуже багато є таких молодих артистів, які співають, показують традиції, танці, ну все, щоб можна більше почерпнути. Тобто навіть приходиш там в музей Гончара і теж тебе зразу там обіймають українською культурою, і можна дуже багато чого для себе почерпнути. Можна ще я скажу? Так. Я раніше
Ага, я просто, знаєш, раніше дуже така скромна була, тепер мені постійно хочеться казати, дивіться, слухайте мене, ну це справді, це дуже красива музика, ну послухайте один раз, ви не пожалієте. Саме Тому так. я подумала, що треба, варто це робити, кожного разу нагадувати. Саме так. Тому, друзі, послухайте Іванку Червінську на YouTube-каналі, Facebook-сторінка, долучайтеся, я позначу в описі до цього відео і підтримуйте українське.